Друзі, всім привіт! З вами Влад, і сьогодні у нас на огляді слайдер 45 Pro. От таке упакування він має. Розпаковуємо. Ось так він виглядає. Що в нас є в комплекті разом зі слайдером? Це диск. Звертаю вашу увагу, що диск спеціалізований для слайдер 45 Pro. Він має посадковий отвір на 30 та додаткові балансувальні отвори, про що я розкажу вам згодом. Також в комплекті йде отакий от ключ для гвинтів регулювання та налаштування слайдеру, застібки. Звичайна застібка та текстильна. Можна використовувати така, яка тобі більше подобається. Додатково йде пиловідбір та притискна пластина для роботи в перевернутому режимі. А зараз трошки про конструкцію слайдеру. Верхній кронштейн має захисний кожух, який знімається перед встановленням диску. В кронштейні також є посилюючі кутки, в яких є отвори для того, щоб можна було подавати воду. Фіксація диску відбувається за допомогою притискання її кашеєм. Універсальна, підходить для кашеєм 115-125 діаметру будь-якого виробника. Додатково встановлені два магніти для того, щоб можна було зручно встановити диск, а далі на нього безпосередньо кашеєм. Регулювання кронштейну здійснюється за допомогою двох гвинтів. За рахунок лазерного маркування можна точно налаштувати диск, як показано на схемі, таким чином, що голова диску в нулі з матеріалом, а хвіст трошечки від глянцевої частини відвинутий від нуля до 2 мм, в залежності від плитки та способу роботи. Інстальовані гайки для того, щоб можна було вкручувати стаціонарні ручки, які маються на вашій кашеєм. Їх можна вкрутити дві і спереду, і ззаду, відповідно. Ось так виглядає пайп. Він має частину для того, щоб покращувати пиловідбір, та налаштовується по товщині плитки для ефективного пиловідбору. Лижа має доволі велику опору, що дозволяє якісно контролювати слайдер під час роботи. Такі салазки, які фрагментально наклеєні, дозволяють зберегти весь периметр великим, але в той же самий час поліпшити ковзання по матеріалу і мінімізувати вірогідність царапання плитки, особливо глянцевої, за рахунок того, що площа контакту точкова. Вузол фіксації має підшипники стандартного розміру, а також фіксацію гвинтами, що дозволяє його замінювати повністю. Отвори на лижі спеціально зроблені для того, щоб можна було слайдер вішати на стенд. Переходимо до встановлення кашем та налаштування слайдеру. Обов'язково попередньо встановлюємо захисний кожух. Фіксуємо гвинтом. Звертаю вашу увагу, що каше ми встановлюємо разом з опорним фланцем. Саме він притискає диск та позиціонує каше. Позиціонуємо. Беремо шестигранник на 8 та накручуємо безпосередньо нашу каше. Трошки затягуємо. За рахунок того, що диск жорстко зафіксований на слайдері та немає жодної консолі, перше, це мінімізує вібрації, друге, диск додатково балансується, щоб не створювати вібрації під час роботи. Фіксація безпосередньо турбінки відбувається або текстильною застібкою, або стяжкою багаторазовою. Мені більше подобається стяжка, бо вона фіксує більш сильно та надійно. Якщо нам потрібно її відпустити, тут є такий невеликий клапан, який дозволяє відфіксувати стяжку. Першочергово ставимо слайдер на плитку, яку будемо оброблювати, та налаштуємо пиловідведення. Підводимо майже впритул до плитки та фіксуємо за допомогою стандартного ключа, який йде в комплекті пиловідбір. Підключаємо пилосос. Обов'язково користуйтеся засобами індивідуального захисту, окулярами та навушниками. Для налаштування диску робимо перше зарізання і дивимося, куди нам потрібно рухати диск. Або ближче до глянцю, або навпаки далі. І так почнемо.
Рухаємо слайдер за направленням стрілки, тобто справа наліво. В нашому випадку диск працює близько до глянцю, нам потрібно його віддвинути. Ми відкручуємо гвинти. Один. Інший. Попустили. І за лазерним маркуванням відвигаємо на декілька смужок назад. І фіксуємо назад гвинти. Пробуємо далі. Робота слайдером досить комфортна за рахунок паралельного розташування КШМ до плитки. Бачите, коли я не тримаю слайдер, він сам тримається на плитці. Нам залишається притискати спереду та скуту і проштовхувати його потихеньку вперед, поскільки ріже диск. Конструкція дозволяє постійно контролювати зону різу за рахунок невеличкого віконця. Досить зручно. Доволі хороший результат різу. У нас в даному випадку менше міліметру до глянцевої частини. До речі, кут запилу слайдером дорівнює 52 градуси. Це зроблено для того, щоб мінімізувати операцію шліфування після різки. Навіть в гарно освітлюваних приміщеннях зону різу, як правило, видно досить погано. Для покращення і контролю я використовую Firefly. Встановлюється на кожух та гарно освітлює зону різу. Додатковим функціоналом слайдера є різка в перевернутому режимі. Це актуальна операція для обробки невеликих плиток. Встановлюємо слайдер разом з притискною пластиною на стіл. Заводимо плитку між слайдером та притискною пластиною. Налаштовуємо упор таким чином, та затискаємо пластину разом з слайдером. Відключаємо пиловіддір. Слайдер 45 запил плитки тепер легко, просто та швидко. Якщо у вас залишилися питання, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі!